Ми команда Городоцького осередку «Лідер». Сьогодні ми підготували безліч смішних номерів. Надіємось на перемогу, тому що ми зараз дуже хвилюємось і робимо все для того, щоб перемогти. У Хмельницькому відбувся фінал Ліги клубу веселих і кмітливих серед хомівців. Команда-учасники, члени поліцейського молодіжного руху цьогоріч представили ледь не усю географію нашого краю. Шепетівський, Городоцький райони, Деражня, Красилів та Нетішин. Усі впевнені у собі і налаштовані на перемогу. Це були найсильніші команди, які пройшли відбіркові тури, які відбувалися впродовж листопада-грудня 2019 року на теренах нашої області, і найсильніші приїхали сьогодні сюди. У журі зізнаються, обирати кращого з кращих було вже надто складно. Не приховують, сперечалися, утім спільного рішення дійшли. Нам досить важко було знайти найсильнішого, тому що досить довгі дискусії відбувалися саме серед членів журі, але все-таки в кожній грі має бути переможений, має бути переможець. Як і минулого року, кубоковика додому повезла команда із Шепетівки. Діти не приховують радості. Ми дуже раді, що сьогодні саме так склалося і що ми забираємо свій кубок додому. І на наступний рік ми хочемо ще більше зробити всього, щоб знову-таки перемогти. Ми готові на все, що в рамках закону. Оксана Чушкіна, головні новини Хмельниччини, ТІ8+.